На конфліктну ситуацію навколо фастівської родини Слободяні відреагували у Міністерстві соціальної політики України. Там наголошують, наразі якось вплинути на ситуацію не можуть. Остаточне рішення лишається за судом. Не знати, навіть аліменти можна стягувати. І в судовому процесі можливо змагальний процес, тобто між двома сторонами. Орган опіки піклування, тобто вони повинні надати можливість і оцінити і з одної сторони, і з іншої можливості виховання дитини. І, по суті, зараз, як я розумію, треба тільки враховувати саме ці процеси апеляції для того, щоб і у прийомних батьків була можливість відстоювати це питання в суді. Утім, у міністерстві наголошують, за законодавством пріоритет під час усиновлення має та родина, яка дитину виховувала. Я думаю, що тут переважає якраз той час, який дитина була в цій родині, прив'язання з дитини. Якщо не було проблем в цій прийомній сім'ї, то безперечно переважає та сім'я, де вже дитина була. Якщо не було на яких там підстав, якихось проблем, тобто якщо дитина, все добре з дитиною. Урядники називають показовою, адже усі сторони припустилися помилок. Не приховують, у багатьох випадках саме соцпрацівники рекомендують прийомним родинам не всиновлювати дітей, а брати над ними опіку, бо так вони матимуть право на соціальну допомогу. Нагадаю, згідно з національною стратегією реформування інтернатів, до 2026 року в Україні не залишиться жодного такого закладу, у них просто не буде потреби. Альтернативою повинні стати прийомні родини і будинки сімейного типу.